Розпочалася 39-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Збройні сили Російської Федерації продовжують збройну агресію проти України. Триває відведення окупаційних військ на окремих напрямках. За наявною інформацією, морально-психологічний стан особового складу противника та рівень мотивації залишається на вкрай низькому рівні. Командири різних рівнів 3 ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Західного військового округу відмовляються від участі в бойових діях. Крім того, військовослужбовці масово пишуть рапорти на звільнення. Особовий склад двох батальйонно-тактичних груп 4-ї військової бази зі складу 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу відмовились брати участь у бойових діях на території України. Сплановано їх повернення до пунктів постійної дислокації. Для поповнення втрат особового складу російське керівництво здійснює агітацію цивільного населення щодо вступу до лав Збройних сил. Такі заходи проводяться як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Продовжуються систематичні випадки порушення вимог міжнародного гуманітарного права щодо ведення війни. Російські окупанти продовжують розміщувати озброєння та військову техніку у безпосередній близькості до житлової інфраструктури населених пунктів, проводити фільтраційні заходи на тимчасово зайнятих територіях, здійснюють насильство стосовно місцевих жителів, займаються мародерством та пограбуваннями. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу відбито 6 атак ворога, знищено 4 танки, 6 одиниць броньованої та 7 одиниць автомобільної техніки противника. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу було уражено 8 повітряних цілей: 2 літаки, 1 вертоліт, 1 безпілотний літальний апарат та 4 крилаті ракети. Авіація повітряних сил продовжувала завдавати ударів по місцях скупчення військ противника, колонах військової техніки та логістичних центрах. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!